дуже, вибачте, погано. Дуже погано, тому що таких міняти людей, це знаєте, що все одно, що вибивати повністю нашу державність з фундаменту. Він вже так завоював себе, що йому потрібно вірити з цих, скажімо, м'яко кажучи, братів, яка зараз у нас наверху, ви розумієте, що з неї толку не буде. Я не знаю, я про це не дуже думав. Не знаю, хто це. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Я нічого не знаю. Дуже негативно. Тому що ця людина скільки мала перемог, він згуртував військо, він згуртував людей. Я не знаю, чому його хочуть зняти. Замість того, аби фортифікаційні споруди будувати, як він пропонував перед початком війни, будували що? Дороги. Хіба це правильно? Чому до цього часу воєнні заводи не працюють? Їх треба було перевезти на воєнні рейки. Та я зробив Путін. У три зміни працюють у нього заводи. Я не знаю. Нейтрально. Не зацікавлений. Погано. Переживаю, що буде хтось гірший. Ми йому довіряємо вже. Він показав, що він може. Двояко, насправді. Тому що розумію, що в певній мірі потрібна заміна влади, тому що перший контрнаступ пішов не дуже позитивно. А з другої сторони, відповідно, Валерій Федорович, якщо не помиляюсь, то не пішло дуже сильно наступ на українські землі. Відповідно, таке дуже 50 на 50. Мені дуже подобається ця людина і досить шкода те, що хочуть його неймовірно відсторонити, тому що мені здається, як на мою думку, здається те, що він досить гарно виконує свої функції на своїй посаді, тому трошки шкода, але як вже воно буде? Складне питання, тому що дана постать імпонує, як і безпосередньо особа на посаді, як і людина, тому мабуть, більш негативно, проте, судячи з крайніх подій, все ж таки, можливо, на краще, можливо, не дуже. Таке, нейтрально, але все ж таки трішки шкода.